об'єднання патріотів на півдні України. Депутати Одеської міськради від партії «Самопоміч» Вадим Терещук та Олександр Аміце домовилися з міським осередком політсили «Європейська солідарність» про співпрацю на виборах 2020. Об'єднання проукраїнських сил допоможе подальшому розвитку Одеси та держави в цілому, каже Олександр Аміце. Приєднався до політсили Європейської солідарності на місцеві вибори. Поділяючи цілі та цінності Європейської солідарності, а саме захист незалежності України, подальший розвиток місцевого самоврядування, децентралізації, реформ. Представники Європейської солідарності – це небайдужі люди, які довели, що вміють та готові працювати на благо міста й одеситів, каже Вадим Терещук. Та додає, списки кандидатів від ЄС формуються на основі праймеріз. Практика показує, що це дозволило на сьогоднішній день Європейської солідарності згуртувати навколо себе тих громадських діячів, які завжди займалися проблемами міста, які показали вже собі насправді, вже неодноразово довели те, що вони переживають за місто і готові за нього боротися. І ось до такої команди я готовий долучатися. Це вже не перше об'єднання патріотичних сил в Одесі, каже голова міської організації партії «Європейська солідарність» Петро Обухов. Ми продовжуємо об'єднувати патріотів і проєвропейські налаштованих активістів у списку Європейської солідарності. Ми вже підписували меморандум з демократичною Сакирою. З нами йде активіст Владислав Балінський. І ось сьогодні ми підписали меморандум з Вадимом Терещуком та Олександром Аміце. Згідно опитуванню, яке ми маємо, Європейська солідарність – єдина проукраїнська сила, яка проходить до міської ради. І потрібно, щоб проукраїнські сили були представлені більшою кількістю депутатів. Петро Обухов додає, сьогодні Європейська солідарність стала платформою для об'єднання всіх патріотичних сил, щоб сформувати гідне представництво в органах місцевого самоврядування.